Дуже гарна твоя ідея, задумати та урічна. Хочу сказати, що я дуже довго, ми дуже довго чекали з дідусем внучки. Маємо 5 внуків, які ми дуже любували, хотілося ще квіточки, нарешті вона є. І ми бажаємо. Степан, а що ти збираєш? Половину вона литовка, половину українка. Щоб вона об'єднала ті дві гарні наші нації, щоб вона була однаково, як почувала велику любов до України, так само і до своєї батьківщини Литви. Ці дитині щастить взагалі народилася на Кіпрі, продовжує в Швейцарії. Тобто це вже людина світу, але батьківщину вона має мати. Вона її буде мати, думаю. Буде мати приятеля українців по собі. Пів литовки і литовці по собі українки. І імена дуже гарні вона сьогодні одержала. Христина Марія. І дай їй Боже, щоб їй щастило з тими іменами, з батьками. Так, прийшов священник, і ми будемо продовжувати.